Використання олії замість тваринних жирів є кращим способом для підтримки здорового способу життя. Але яку все ж таки і коли обрати – соняшникову чи оливкову – розповім сьогодні в проєкті «Як це працює». Соняшникова олія більше підходить для смаження, тому купують рафіновану. Оливкова ж має найбільшу цінність у натуральному вигляді і її використовують для заправки салатів. Оливкова олія у щоденному раціоні харчування – це хороша профілактика онкозахворювань, так як у ній переважають мононенасичені жири або так звані олійні кислоти, які здатні знижувати запалення. Під час вибору оливкової олії в першу чергу звертайте увагу на маркування. Найбільшу цінність складає продукт, який виготовлений точно із оливи і першого холодного віджиму. Це Extra Virgin Olive Oil. Олія, яка виходить уже в другому холодному віджимі оливок – Virgin Olive Oil, значно поступається за якістю, ароматом, корисними властивостями. Олії, що маркуються Pure Olive Oil або просто Olive Oil, зазвичай є сумішами рафінованої та нерафінованої олій. Якщо хочете визначити, чи якісна оливкова олія перед вами, в першу чергу потрібно просто правильно прочитати етикетку. Добросовісні виробники нічого не приховують від споживача і вказують всю необхідну інформацію – від країни походження сировини і аж до місяця збору врожаю. Аромат хорошої оливкової олії повинен бути природним, наприклад, нагадувати щойно скошену траву або молоді горіхи. Нічого штучного ви не повинні відчувати. Якщо вловите в ароматі якісь синтетичні ноти, то перед вами точно не справжня оливкова олія. Те ж саме і зі смаком. Ви повинні відчувати тільки натуральний смак, найчастіше зелені або фруктів. Залежно від сорту оливок і часу збору, ви також можете відчути гірчинку різної інтенсивності або навіть першіння у горлі. І це нормально. Такий ефект обумовлений наявністю в складі олії поліфенолів – тих самих антиоксидантів, які роблять цей продукт дуже корисним. Та ось на що точно не потрібно звертати увагу – це колір оливкової олії. Він може бути абсолютно різним – від світло-золотистого до світло-зеленого. Недаремно спеціальні посудини для дегустації виготовляють із синього скла, аби експерти не відволікалися на колір, а саме смакували продукт. Відкриту пляшку оливкової олії потрібно зберігати в темному, прохолодному місці не більше 3 місяців. Якщо влітку дуже спекотно, то можна поставити відкриту пляшку в холодильник. На смакові та поживні якості це ніяк не вплине. Як і у випадку із оливками, соняшникова олія теж найкорисніша під час першого віджиму. Вона містить найбільшу кількість вітамінів і корисних речовин. Другий же віджим дешевший і використовується для виробництва рафінованої олії. Нерафіновану соняшникову олію додають у салати, приправи, соуси або ж гарніри. Але будьте обачні, якщо вона має запах смаженого насіння, то значить, що виробник просмажив сировину перед віджимом. Це значно знижує якість, адже висока температура запускає процес окислення жирів, а отже утворення канцерогенних речовин. Окрім того, в такому процесі втрачається велика частка вітамінів і корисних речовин. А ось рафінована, тобто очищена – це олія, яка не має помітного запаху і смаку. Вона пройшла очищення хімічним шляхом і при смаженні не буде виділяти шкідливі мікрочастинки, піну, запах або ж дим. Саме для термічного приготування їжі ця олія підходить найбільше. Вибираючи олію, в першу чергу зверніть увагу на дату виробництва та кінцевої реалізації. Чим вона довша, тим гірший продукт. Окрім того, візьміть пляшку із полиці і придивіться. Якщо помітите якийсь осад або олія буде каламутною, теж таку краще не купувати. Уважно вивчіть етикетку. Рафінована соняшникова олія не повинна містити сторонніх речовин, зокрема антиокислювачів, які деякі виробники можуть використовувати для продовження термінів зберігання. Окрім того, придивіться, чи немає у складі бензопірену. Якщо так, краще взяти іншу олію. Та головне тут, як і з іншими продуктами, ретельно підійти до вибору, а не взяти із полиці першу ліпшу пляшку. Якщо ж маєте власні ідеї щодо наших наступних програм, пишіть у Facebook чи Instagram 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром.